цю зустріч і сподіваємось, що буде за що подякувати після того, як вона закінчиться. Є пропозиція поговорити про числа. Ми тут перед цим казали, приблизно 12 місяців на чолі українського уряду. Майже 100 днів другого прем'єрства. Але коли йдеш сьогодні вулицями Києва, напевно, інших українських міст, то в око впадає 32,10, 32, 32,25. І мільйони людей в Україні замислюються і вголос запитують, а як прожити на одну зарплату? Це у кого вона є? Можете сказати, от просто для початку, щоб зацікавити усіх, коли стане легше? Для того, щоб дати відповідь на це начебто з одного боку просте, а з іншого боку надзвичайно складне питання, треба все-таки проаналізувати, як пройшов цей рік і що це був за рік. Ви назвали цифри щодо року прем'єрства, начебто це календарних 365 днів, але для мене особисто і для країни це ціла епоха. Якщо подивитися в такому вимірі, як він пройшов, у мене таке враження, що це був один день. Один день з неймовірними труднощами, викликами, з початком війни проти України, з щоденною боротьбою всіх українців за своє майбутнє. І треба чітко сказати, Україна знаходиться в стані війни. Жодного разу за сучасну українську історію ми ніколи не були в такій ситуації. Я не можу назвати жодної європейської країни, яка так само в цьому столітті мала війну з ядерною державою на своїх кордонах. Війна, яка забирає життя людей, війна, яка знищує економіку країни, війна, яка є зазіханням російського агресора на наше з вами майбутнє, на нашу з вами незалежність і на нашу з вами країну. В цих обставинах ми за останній рік несемо великі втрати. В першу чергу це людські втрати. Це ті втрати, які неможливо нічим відновити. І це та травма, яка буде десятками років в українському серці і в українській душі. Особливості тих сімей, які втратили своїх родичів, своїх близьких, батька, сина. Наші втрати в економічному вимірі – це 20% економіки країни. 20%. Причому якої економіки? Тієї економіки, яка приносила долари, тому що це індустріальний сектор. Тієї економіки, яка давала роботу. Тієї економіки, яка відправляла українські товари на експорт. І тому я дуже прошу всіх з розумінням поставитися. У мене немає простої відповіді на питання для нашої країни, яка бореться за свою незалежність з агресивною, авторитарною російською державою. Як ми рік прожили? Для мене було вкрай важливо, щоб ми справились. Справились в першу чергу з тим, щоб виплатити зарплати, виплатити пенсії. Я розумію, що вони малі. Я розумію, що їх не вистачає. Усвідомлюю, що кожен хоче, щоб вони були більші, кращі, щоб можна було більше щось купити. Але той мінімум, який є, ми все до копійки всім заплатили. Друге завдання – це армія, якої не було. І кожен знає, що витрати на військовий бюджет – це найбільші видатки всіх основних країн, які є великі мілітарні країни. У нас ніколи не було реально армії. У нас армію розпродавали, розкрадали. І коли ми зіткнулися з російською військовою агресією, ми з нуля почали будувати українські збройні сили. Це десятки мільярдів витрат. Ми профінансували військовослужбовців, ми профінансували Укроборонпром, з'явились танки, ПТРи.
з'явилось чим захищатися. І в умовах військової агресії, в умовах економічної агресії, адже нам Росія перекрила остаточно всі наші торгівельні стосунки, в умовах фінансової агресії, тому що те, що в тому числі і зараз відбувається на фінансовому ринку, паніка і ще одна частина гібридної війни, які також провокують і в якому зацікавлені росіяни. В цих умовах дуже складно. Але ми протягом року не просто вижили, ми встояли, і ми не дали можливості російській військовій агресії просунутися туди, куди вона хотіла. Пане прем'єр-міністр, я сподіваюся, що все ж таки під кінець нашої розмови ми почуємо відповідь на запитання, коли стане легше. А тим часом... Я пропоную зразу не під кінець. Дозвольте? Да, чи ж ми будемо під кінець? О, а то забудемо про те, що хотіли запитати. Значить, у нас 15-й рік був надскладний. 14-й, вибачте. 15-й рік я зараз не даю жодних прогнозів про те, що у нас буде велике економічне зростання. Ні. 15-й рік – це повинен бути базою для того, щоб в 2016 році ми поступово почали зростати. Тобто я бачу 2016 рік як рік, де почнеться поступове відновлення внутрішнього виробництва, відновлення внутрішнього попиту, тому що ви правильно сказали, зарплата мала, якщо заробітна плата мала, то нема купівельної спроможності, ще тим більше при сьогоднішньому курсі. Нема купівельної спроможності – нема виробництва. Нема виробництва – немає роботи. Немає роботи – немає податків. Тому 15-й рік – це рік стабілізації для того, щоб в 16-му році крок за кроком ми почали позитивну економічну і соціальну динаміку. І це не прості слова, а це є чіткий план. Я думаю, що ми в процесі нашої роботи, коли будемо говорити про міжнародну фінансову допомогу, про економічний план уряду, про те, як стабілізувати валюту, про те, як тримати політичну, економічну і фінансову стабільність в країні, просто покроково обговоримо, що робиться, що буде робитися і на які ми результати вийдемо. Тому 16-й рік прем'єр-міністр чітко визначив економічної стабільності. Прем'єр-міністр чітко визначив порядок нашої бесіди, але ми теж про дещо домовлялися, і тому запитання від Лідії Таран, телеканал 1+. Ми розпочали сьогодення з вами. Ми вже поговорили, підсумували рік минулий, поговорили, що 2016 буде роком більшої стабільності. Давайте повернемось до чисел і цифр, з яких почав мій колега. Ви подаєте зміни до бюджету в Верховну Раду. Там закладено розкручена інфляція 26%. Нам треба прожити цей рік, правда ж, 10 місяців, це все-таки немало. А курс 21,7, наскільки я розумію. І багато дуже експертів кажуть про те, що цей курс малоймовірний. А ви можете, як голова уряду, взяти на себе сміливість і сказати людям прямо і чесно? Друзі, курсу 21,7 ви не побачите ніколи. А мільйони українців не зможуть отримати якісь компенсаторні моменти, на які вони розраховували, тому що в держави просто немає грошей. І вам, любі українці, ці 10 місяців чи скільки доведеться скласти зуби на полицю якось так? Ну, класти зуби на полицю – це не вихід з поточної ситуації. А те, що буде складно, я говорив рік тому і зараз кажу. І ще раз хочу нагадати. Для країни, яка знаходиться в стані війни, для країни, яка втратила 20% економіку і четверту частину території, для країни, яка воює з ядерною державою, ми встояли і будемо встояти і працювати далі. Щодо курсу. Коли ми готували зміни до бюджету, то середньорічний курс ставили 21,7 гривень. Так само і по інфляції близько 26%. Я вам відверто кажу про те, що це надто оптимістичний сценарій. Я би дуже хотів, щоб курс був 21 середньорічний, і щоб інфляція була саме така. На жаль, не тільки наші прогнози не завжди справджуються, але й прогнози наших зовнішніх кредиторів, які є дуже розумні, які знають все, як робити, і часто густо підказують нам, і слава Богу, ми не з усім погоджуємося, що вони нам підказують. Тому об'єктивно, це той сценарій, який буде переглядатися. Тепер, які заходи треба зробити для того, щоб курс, і не тільки курс, але й економічна ситуація стабілізувалася? У нас не так багато варіантів. І тому дозвольте вам сказати той рецепт, який є в мене, і той рецепт, який ми будемо робити. Ми в минулому році отримали 9 мільярдів доларів
фінансової допомоги від міжнародних кредиторів. Часто запитують про те, так оце ж ви кредити отримали, куди ж ви їх поділи? Я скажу, куди ми їх поділи. 9 мільярдів від МВФ і від країн Великої Сімки отримали, а віддали 14. 14 мільярдів доларів боргів. Сума боргів держави перед іноземними кредиторами на той момент, коли я взяв країну і зараз, на 4 мільярда доларів менше. Тому всі кошти, які були отримані, ми були змушені розраховуватись по кредитам, які не ми брали, а це 40 мільярдів доларів колишній режим взяв, і ми змушені були виконувати свої зобов'язання і зменшувати борги держави. Тепер в цьому році, саме з-за того, що ми виконали всю програму реформ, яка є в розумінні світової громадськості, це американців, Європейського Союзу, Міжнародного валютного фонду, нам вдалося домовитись з Міжнародним валютним фондом про отримання наступного траншу і про розширення програми до 4 років, нова програма з Міжнародним валютним фондом. Загальний обсяг цієї програми – це 25 мільярдів доларів США. 17,5 мільярдів дасть МВФ, 7,5 мільярдів дадуть американці, Європейський Союз, країни Великої Сімки і ще додатково донор. Яка мета програми? Мета програми об'єктивно, щоб ви розуміли, що грошей так, там на пенсії, на зарплати, на військовий бюджет ніхто гроші не дає. Гроші видаються Міжнародним валютним фондом і кредиторами виключно на те, щоб Україна не попала в дефолт і щоб Україна виконувала свої зовнішні зобов'язання. Це перший блок. Друга частина грошей іде в те, що називається золотовалютні резерви Національного банку України. Це ті резерви, які Національний банк міг би використовувати для того, щоб стабілізувати національну грошову одиницю. Для мене зараз би самий хороша відповідь на питання, пане Андрію, яке ви задали на рахунок курсу 32, була би наступна. А чого ви мене про це запитуєте? Читайте Конституцію. В Конституції написано, хто несе відповідальність за стабільність національної грошової одиниці. Це Національний банк. Но тоді це безвідповідально з моєї сторони. Тому що в цілому за економіку відповідають всі. В тому числі і члени парламенту. Тому перше, це ми в парламенті проведемо наступний етап економічних реформ, отримаємо стабілізаційну фінансову допомогу від наших міжнародних кредиторів, не допустимо дефолт України, поповнимо золотовалютні резерви держави і будемо робити все, щоб до Національного банку і до банківської системи відновилась довіра. Що це означає? Це означає те, що після грошей МВФ йдуть гроші інші, так звані інвестиційні. Тому що ви розумієте, на кредити довго не протягнеш. Ну, тому що від кредита до кредита, від кредита до кредита. Це добре розраховуватися з іноземними кредиторами. Нам толку з цього. Тобто треба, щоб щось почало працювати. Треба, щоб якщо ми взяли кредит, то на цей кредит ми створили робоче місце. Ми збудували кілометр дороги. Ми збудували кілометр нової газотранспортної системи. І тут ми добились того, що в цьому році у нас пакет від Європейського банку розвитку і реконструкції, Європейський інвестиційний банк, від міжнародних фінансових інститутів 3,5 мільярда доларів США. Куди вони підуть? Модернізація української ГТС. А це українські труби, це робочі місця, це зменшення витрат при транспортуванні газу і збільшення вартості української ГТС. Друге, це дороги. Дороги – це так само робочі місця, зайнятість, українські компанії, які зможуть і працювати, і виплачувати заробітні платні. Третє – це інфраструктурні проекти, там, освіта, медицина. Тобто піде другий етап грошей, який вже йде, так звані інвестиційні гроші. Тепер третє, що відбулося в банківській системі. Абсолютно природні явища. Коли кожен день люди бачать про те, що війна, стріляють, росіяни порушують мінські домовленості і хочуть нас здурити. Якщо про це буде питання окремо, я думаю, що ми це також повинні обговорити. Тому що це ще одні мільярдні збитки на відновлення як Донбасу, так і тих територій, які ми зараз вже контролюємо. Люди що роблять? Ідуть в банки, бо їм страшно. Починають знімати гроші.
У кого був гривневий депозит, у кого доларовий. Той, хто зняв гривневий депозит, що він робить? Він біжить або на чорний ринок, який почав знову процвітати, або він дає команду своєму банку за будь-яким курсом поміняти валюту. Після цього валюта знімається і кладеться або під подушку, або в банківське сховище. Тому після того, коли ми пройдемо пакет законів по МВФ, рішення Ради директорів МВФ, отримання першого траншу, отримання коштів від Європейського банку і інвестиційних банків і повернення депозитів назад в банківську систему, знов з'явиться ліквідність. Знов з'являться долари в банківській системі. Я, можливо, довго вам це пояснюю, але я змушений це пояснити, щоб люди зрозуміли, що тут нема простого рішення. Саме просте популістське рішення, давайте всіх поміняємо. Ну, окей. Люди, напевне, дуже добре розуміють, що простих рішень нема, вони це на своєму житті щодня відчувають. А Тетяна Висоцька, телеканал СТБ. Якраз у продовження того, як ви зараз виклали, і план реформ для МВФ. І ті плани реформ, які не чує український глядач. Тому що, можливо, МВФ знає, що відбувається і як мають пройти ці реформи. Люди зараз бачать тільки підміну того, що було задекларовано і що має відбутися. І також до цього взаємопов'язані речі. В понеділок мають якраз в парламенті розглядати зміни до держбюджету. І серед них якраз буде зміна пенсійного забезпечення. Тобто люди мають отримати менші пенсії. І при цьому держслужбовці, пенсіонери-сумісники заднім числом можуть бути звільнені. Або звільнені, або вони мають втратити свою пенсію. Зараз, наскільки я знаю, в держапаратах, університетів, державних закладів люди реально на валізах. Тому що вони розуміють, що якщо вони не зараз підуть, то потім вони втратять свою пенсію. Але в понеділок ми можемо залишитися без кістяка і в управлінні, і в викладацьких складах. Ви готові до цього? Дякую за запитання. У вас було два питання. Так. Перше питання – що таке реформи? І друге питання – що буде відбуватися в пенсійному забезпеченні? Ну, не зважте мене доволі таким прямим, але я би просив, щоб ми просто не використовували слово «реформи» як пуста фраза, яка не має змісту. На жаль, поки зараз так. О, тому я вам спробую сказати конкретно, що таке реформи, що було зроблено і що треба зробити. От почнемо з базових реформ, які пройшли всі країни світу. Я не буду про всі країни світу, давайте про поляків говорити. Правда? Це зараз економіка, яка за своїми темпами майже рівна, ну, за темпами розвитку, німецькій. А Німеччина – це у нас флагман європейської економіки. Що пройшла Польща? Перше – це скорочення бюджетних витрат. Ми це зробили в минулому році. В минулому році було скорочено на 10% бюджетні витрати. Цьому ніхто не аплодує, тому що ви розумієте, що таке скорочення бюджетних витрат. Це і соціалки, в тому числі скорочення, і капітальних видатків, але іншого варіанту не було. Друге – це скорочення державного сектору і державних чиновників. 25 тисяч минулий рік і 50 тисяч в цьому році. Неефективна державна машина не може фінансуватися просто за кошти платників податків. Третє питання – це енергетика. Ми поприбирали з енергетики всіх різного роду посередників, в першу чергу НАК «Нафтогаз Україна». Четверте питання – це справедливі тарифи. Що таке справедливі тарифи? На жаль, це ринкові тарифи. Ну, от так складається, що треба платити за товар те, скільки він коштує. Тому що він потім в результаті втричі дорожче коштує. Через дотації, субсидії, через непрозорі схеми. Ми також пішли по цьому шляху і багато що зробили. П'яте – це джерела постачання енергоресурсів. Ми відійшли від російської залежності. Якщо в 2013 році ми купували 5% газу в Євросоюзі, а 95% в Росії, то у 2014-му ми купили 67% газу в Європейському Союзі. Шосте – це споживання енергетики. Ми на 16% скоротили обсяги споживання газу. Що ми – це податкова система. Було 22 податка, стало 11. Я розумію, що буде дискусія, а ми би хотіли, щоб ще менше стало, а хотіли би, щоб взагалі не платили податків. Ну, так не буває, це не є реформою, це є популізмом і є неправдою.
Далі по кількості контролюючих органів. Слухайте, ну їх було 52. Ми їх зрізали наполовину. Плюс ми просто тупо заборонили законом здійснювати перевірки. Але ви зрізали, але де структурні реформи? Зараз ми про структурні. Я вже вам розповідав те, що стосується енергетичного сектору, те, що стосується бюджету в першу чергу. Далі по податкам. Ну, 20 років вони могли підняти податки на найбільш такі, знаєте, олігархічні види бізнесу. На руду підняли, на нафту підняли, на газ підняли. Підняли, не дивлячись на неймовірний супротив у парламенті. Тобто я зараз вам кажу про дуже практичні кроки. Той, хто каже про те, що реформи – це коли ми не платимо податки і просто підвищуємо зарплату, бо я так розумію, що в багатьох українських політиків саме з цим асоціюються реформи. Ну, м'яко кажучи, не зовсім каже правду. Щодо того, наскільки ці реформи результативні. Я вам скажу, що ці реформи для уряду, який я очолюю, не є результативними по одній простій причині. Мусить пройти час. Виграє від цих реформ наступний уряд і наступний прем'єр-міністр. І я на це свідомо йду. Я вам скажу, що після мого прем'єрства, цього складного прем'єрства, ну, шанси на те, щоб утримувати свій політичний рейтинг, дуже-дуже низькі. Ну, якщо так, якщо наші, не рівні нулю. Перше прем'єрство було... Якщо не рівні нулю. Ну. Але це мій свідомий вибір. Я знаю, що я роблю. Я відповідально це роблю і усвідомлюю. Наслідки для себе, але я усвідомлюю наслідки для країни. Іншого шляху, ніж який я зараз вам сказав, немає. Тепер про пенсії. У мене, до речі, відбулася дуже цікава розмова з нашими західними партнерами. Я, дозвольте, не буду подробиці розповідати прізвищ великих світових лідерів. У нас, коли була дискусія з Міжнародним валютним фондом, вони поставили декілька вимог. І я, дозвольте, перефразую, це не реформи Міжнародного валютного фонду. Для Міжнародного валютного фонду знаєте, що найкраще? Умийте руки і сказати, хлопці, мастіть собі голову і плечі. Якщо ви не хочете проводити жорстких змін, ми вам не дамо ні копійки. І це вже далі ваші проблеми, як ви будете з цієї ситуації виплутуватися. Але якщо ви готові до реальних економічних і політичних змін, то продемонструйте це. Я вам скажу, що таке продемонструйте це. Наприклад, підвищити пенсійний вік всім до 65 років. Це була ключова вимога. Ми провели 3 місяці в розмовах. Да, нам вдалося переконати наших західних партнерів, що на даному етапі підвищення пенсійного віку на 5 років не дасть ні економічного, ні соціального ефекту, і політично буде використано тими ж росіянами, які тут будуть за невеликі гроші влаштовувати пікети кожен день під урядом і Верховною Радою, і під адміністрацією президента, щоб розкачувати ситуацію. Це правда, що в цій дискусії ви сказали, ви що, хочете, щоб нас знесли? Я на Конотоп, 5 канал. Ага. Знаєте, з ними треба говорити відверто. От просто відверто, так їм нарівно казати. Казати, хлопці, країна в війні. Абсолютно. Країна в війні. А? Люди отримують копійки. Курс розбалансований, економіка втрачена частково. Витрати на оборонний бюджет, ви ж, кажу, нам не даєте на дурняка. Ні танки, ні літаки, ні зброю. Ви ж нам не даєте. Ми це несемо. Ми несемо 90 мільярдів гривень тягару на війну з Росією. Ви нам не даєте. Тому ви ж зараз ще в цій ситуації хочете, щоб у нас спровокувалась політична криза, яка буде активно підіграватися росіянами, і Росія тоді вже не буде проводити атаку на Сході. Їм не треба атакувати. У них задача тут все розколихати. Нам вдалося відійти від підвищення пенсійного віку до 65 років. Але в одній з європейських столиць була розмова наступного змісту. Така щира. Каже, дивись, от хороший ти хлопець, але ти нам тоді поясни. Наші платники податків, які допомагають вашій країні, виходять в пенсію в 65 років. Скажи, будь ласка, чому ти вважаєш, і ми всім допомагали країнам-членам ЄС під вимогу того, що ви підвищуєте пенсійний вік? Чому ти вважаєш, що ви не повинні проводити таких реформ? Звичайно, я знайшов їм що сказати. Тривалість життя, недосконала система соціального і медичного забезпечення. Подивіться, скільки люди живуть у вас, скільки люди живуть у нас, на що вони мені витягнули статистику Східної Європи. І сказали, Східна Європа 20 років тому мала такі самі показники, як ви, але вони пішли по шляху жорстких реформ,
саме тих реформ, які ви не хочете проводити, тому що у вас немає політичної волі. Ви не маєте політичної волі підняти пенсійний вік. Ви не маєте політичної волі підняти тарифи. Ви не маєте політичної волі скоротити витрати державного бюджету і піти на те, щоб працюючі пенсіонери або отримували або пенсію, або заробітну платню. І далі попунктно. І мені було так, знаєте, не зовсім комфортно. Тому що я розумію, що ми це повинні робити. Але я усвідомлюю, що з одного боку, в сьогоднішніх умовах, коли людям і так настільки важко ще це зробити, це вже означає перетиснути. А тут не можна... Межа. Знаєте, є межа. І от зараз я би почав з того, що важко всім. Ну, там, ми можемо сказати, от нас уряд, працюємо там по 20 годин на добу, тяжко всі робимо, намагаємось змінити країну. Але набагато важче людям. І тут важливо, щоб не поламалося. І от ми зараз, знаєте, от воно вже ще не надломалось, але вже на межі. От на межі. Ще не тріснуло. От настільки як люди... Як ви цю межу відчуваєте? Поясніть, будь ласка. Тому що прості люди вже її добре відчувають. От ще не поламалось, але вже тріщить добряче. Мене, а як тут? У мене такі самі тато, мама, дружина, яка вночі приходиш в третій ночі, тебе зустрічає вночі дружина. І розказує, так, там у нас по тимчасово переміщеним особам біда, а там мені сказали про те, що там корупція в якійсь фіскальній службі, а там ти бачив, що відбувається в магазинах. Люди пішли по магазинам скуповувати продукти харчування. Так це вам дружина про фіскальну справді, службу? Справді в магазинах не тільки дружина. Рідко побачиш те, що ми бачили колись в радянські часи, більше 1 кілограма в руки не давати. Олег Панюта, телеканал «Україна». Зараз дають по 5 кілограмів водні руки в деяких магазинах. Арсеній Петрович, але я хотів вас запитати ось про що. Насправді бізнес зараз в цій країні, той, який ще існує, це курка, яка золоті яйця несе. Курка, яка, зрештою, повертає долари в цю країну, да, і можливість активізації роботи цих підприємств, цей аграрний сектор, цей металургійна галузь, те, що залишилося на контрольованій Україною частині. Як уряд може допомогти зараз бізнесу стояти і розвиватися, відновлюючи інфраструктуру, відновлюючи розбиті дороги, залізницю і таке інше? Чи може уряд зараз не тільки брати з бізнесу, але й щось давати, принаймні, якесь, не знаю, світло в кінці тунелю? Там уже брати немає, що багато. І тому я почну, напевно, з адміністративних, а потім перейду в економічні важення. Що відбувається в адміністративній сфері? Щоб ми не казали, але ключова проблема – корупція на середньому рівні – вона залишилась. І цим було викликано, в тому числі, моє рішення повністю змінити все керівництво Державної фіскальної служби. Будемо бачити, як далі будуть проходити ці процеси, але на середньому рівні це існує. Які ми рішення прийняли? Перше, зменшили податковий тягар на малий і середній бізнес. Друге, скоротили кількість податків. Третє, запровадили міжнародні стандарти бухгалтерського обліку. Ну, це для фахівців зрозуміло, тому що у нас було декілька обліків. Податковий, бухгалтерський, фінансовий. Зараз майже все зійшлося, щоб спростити. Четверте, скоротили кількість цих податків. І п'яте, прийняли двічі рішення про заборону взагалі здійснення будь-яких перевірок. Це адміністративний блок. Чому? Тому що вони на перевірки приходять не з тією метою, щоб покращити розвиток бізнесу. Гроші взяти. Тепер по економіці. Що потрібно для економіки? Для економіки потрібний довгий і дешевий кредитний ресурс. А його нема. Тому що кредитний ресурс – це депозити, які в банках. Депозити позабирали, поховали. Національний банк постійно друкує гроші для того, щоб люди знову забирали і забирали депозитів. Ставки ростуть, інфляція росте. І це називається інфляційна спіраль. Якщо вона заходить в інфляційну спіраль, вищий курс, вища інфляція, вищі ціни. Вищі ціни, вищі кредити, і там світло в кінці тунеля тяжковато. Саме тому економічний блок я знову повертаю до єдиного рецепту, який зараз у нас є на столі. Ще один пакет. Жорсткий пакет жорстких реформ, які ми проводимо, фінансова допомога, заведення міжнародних інвестицій. Причому інвестицій не приватних. Зараз в Україну не прийде жоден приватний інвестор. Ніхто не буде інвестувати під траками російських танків. У нас зараз дешева робоча сила і дешеві можливості для почуття бізнесу. Ми зараз дійдемо до цього.
Тому саме міжнародні фінансові інституції, ну, тобто це Європейський банк розвитку і реконструкції, Європейський інвестиційний банк, зайде сюди з грошима з 3,5 мільярда доларів кредитною програмою і потрошки, як ми тільки відновимо стабільність в банківському секторі, почне дихати. Тепер друге. Ми ще одно запровадили дуже непопулярний захід – це введення податку на імпортні товари. Ви знаєте, 5-10%. За виключенням медикаментів, тому що по лікам це біда, це катастрофа з-за курсу в першу чергу. І нафтопродукти, ну і ядерне пальне, газ, те, що нам потрібно. Сьогодні на зборах Американської торгівельно-промислової палати в Україні людина, яка є співголовою підкомітету, казала, що обкладено також і ввезенням медикаментів. Медикаменти не підпали під цей законопроект. Тому я ще раз просто хочу повторити, що лікарські засоби не підпадають під оподаткування. Що це дає? Я усвідомлюю, що зменшиться кількість тих, хто торгують. Це об'єктивно, імпортними товарами. Але ну, не може бути таке, що Україна протягом останніх 20 років – це один великий базар під відкритим небом, який тільки торгує, а не виробляє. Ми виробляли, в результаті що ми тільки виробляємо? Сільськогосподарську продукцію, і це на питання ваше про продовольчу безпеку, я його окремо прокоментую. Метал, який, частину з якого ми втратили в Донецькій і Луганській області, і вони умисно бомблять Авдіївку, умисно. Для того, щоб Коксохім розбитий, для того, щоб маріупольські заводи закрились, і для того, щоб в Маріуполі був соціальний вибух, 30 тисяч людей залишилось без роботи, а ми, як країна, залишились без податків і без валюти. І, власне кажучи, напевно, все. Тому те, що ми зараз проходимо цей дуже складний економічний період, в тому числі і по зменшенню імпорту, є серйозним поштовхом по внутрішньому виробництву. І я приведу тільки цифри. Ну, от все-таки, ну, є толк з угоди з Європейським Союзом. Ми переорієнтували свої ринки з Росії. От. Хай Росія сама собі забезпечує своїми чудовими продуктами харчування. Ми перейшли потрошки на Європейський Союз. Ми використали всі квоти, які ми отримали в рамках нашої угоди з Європейським Союзом. І я читаю, от є позитивні статті, тому що в звітах уряду не завжди можна побачити правду. І люди просто пишуть, самий відкрив бізнес, сам знайшов нішу. Нішу, яку дали завдяки угоді з Європейським Союзом, але нішу, яку сам підприємець вийшов на європейські ринки. Так що будь-яке рішення, воно має і плюси, і мінуси. Короткотерміново – це, звичайно, мінусове рішення. Ну, от збільшили податки, знову цей, значить, уряд, щоб він горів, збільшив податки і не дає можливості завозити імпорт. Але це і є можливість. Можливість внутрішнього виробництва. Дмитро Онопченко, телеканал «Інтер». Колега Арсеній Петрович, я слухаю, у нас хороша, правильна дискусія, але, ну, чесно, якщо б я був з того боку телевізора, мені б хотілося просто постукати в те скло і сказати, окей, колеги, ви про великі реформи, ви про 16-й рік, але до 16-го року ще дожити треба. Ну, дивіться, що відбувається зі зростанням цін. Його навіть не тільки, ну, найбідніші відчули, його всі відчули. І давно вже не тільки середній клас. В уряду є якийсь механізм для того, щоб, ну, хоч якось, там, я не кажу владнати, але впливати на рівень цін? Чи ви просто теж спостерігачі? І, по-друге, коли ви кажете про медикаменти, ми теж занурилися в таку серйозну дискусію, правильну дискусію про податки, про законопроекти, але те, що кажуть ті, хто торгують, ті, хто купують, ті, хто завозять, що через цей високий курс, через проблеми з закупками просто може статися так, що люди будуть бігати по аптеках, що вони взагалі не куплять їх. Ще раз повертаємось до курсу. У нас, і не тільки до курсу, два основних виклика в країні. Перший ключовий виклик – це війна. Війна на Сході. І війна підриває довіру, війна підриває економіку. Другий ключовий виклик – це економіка. От зараз з економіки я би виділив не зарплати, не пенсії, які ми виплачуємо, хоч і малі, але саме курс. По курсу я вам доволі детально описав покрокові, чіткі методи, як можна стабілізувати курс. І я сподіваюся, що Національний банк, окрім того, що в компетенції уряду, все-таки Національний банк буде виконувати свою функцію. Тому що сьогодні казати про те, що нема валюти в країні, ну, трошки так неправда. Значить, я взяв статистику.
за останніх 10 місяців. Скільки пройшло валюти на міжбанківському валютному ринку? От скільки купили, продали валюту? 52 мільярда доларів США. Це практично 300 мільйонів доларів кожен день продається і купується. Це неймовірний обсяг валюти. Це зараз я ще не врахую ту валюту, яку ми прямо з резервів купували, ну, на газ, наприклад, на виплату зовнішніх боргів. Тому зупинити паніку і припинити спекуляції. Спекуляції, де імпортери, експортери при підтримці банкірів купували по 15, заводили назад по 20. Купували по 20, заводили назад по 25. Купували по 25, зараз тримають, думають, що 35. Це безпосередня функція банківського і валютного нагляду. І все, що в моїй компетенції, всі вказівки були дані. Ну, чекайте, вибачте, ми з вами знову в банківський валютний нагляд пішли, а з цінами що робити? Зараз ми людям, дійдем... які не мільйонами там на валютних спекуляціях зараз ми дійдемо до цін. Кількома купюрами в кишені. 35, люди вас уважно почули. Зараз 29, а було в середу вранці 37. Якщо дати жорстких чортів, але, тим не менш, навіть зразу попускає. Про чорний ринок, як про... Я займаюся цим питанням. Дослухаємося. Ні, це в нас цікава дискусія, так. Жива. Тепер про ціни. Частина цін об'єктивно прив'язана до курсу. Якщо високий курс, високі ціни, тому що, на жаль, значну частину товарів ми імпортуємо. Щодо товарів по внутрішньому ринку. Мене зараз більше всього турбує – це продовольча безпека. І тут я можу з певністю сказати, що ми і посіємось, і зберемось. Не дивлячись навіть на те, що курс, м'яко кажучи, не найкращий. Ми маємо ще 600 тисяч тонн резервів сумнозвісної нафти, але яка є в резервах уряду. Ми в минулому році продемонстрували 16% росту АПК. Тому те, що стосується харчування, країну нагодуємо і ще й на експорт продамо, і валюту привеземо, як це було в минулому році. Щодо інших цін, які імпортні, стабілізується валютний курс, стабілізуються ціни. Який ваш прогноз, коли це станеться, і який має бути курс з огляду на те, що відбувається в економіці? Ну, реальний курс, який в країні? Хочеться ж знати. Максим Анатолійович сказав, що він дуже хоче, щоб це було 27 цифра. Якщо є хоч якийсь, а потім я. Якщо би був хоч один чоловік у світі, який би знав, який буде курс не тільки гривни по відношенню до долара, а, наприклад, долара по відношенню до євро, чи франка по відношенню до фунта. От. Ну, він би був, може, не самий щасливий, але точно самий багатий. Я вам не можу ж неправду казати. Зараз сказати про те, що у мене є чітка цифра, який буде курс, ні. Ми зараз орієнтуємося на курс, який закладений в бюджеті, 22. Чи можна його досягнути? Скоріше, ні, чим так. Але чи можемо ми стабілізувати курс на сьогоднішній позначці? Точно так. Чи надовго? Ви знаєте, я вам відкрию таємницю, хоча вона не таємниця, її можна в офіційних документах подивитися. Коли ми починали програму з нашими партнерами з Міжнародного валютного фонду, то взагалі курс на кінець року вони прогнозували 10,5. На кінець 2014 року. Да. І у нас була дискусія, я кажу, хлопці, трохи так щось у нас з калькулятором не вийшло. І вони об'єктивно кажуть, і я вам об'єктивно кажу, події розвиваються кожен день. І порахувати ці події, війна, економіка, обстріли, закриті заводи, закриті шахти, виключена електроенергія, їх дуже важко прорахувати. Тому от у мене є те, що я бачу, що треба робити. От покроково те, що я вам сказав. Зрозуміло. Якщо ми це робимо, і якщо не виникне щось іншого, ми потрошку застабілізуємо ситуацію. Далі може бути ситуація, адже курс він ж плаває у дві сторони. Є девальвація, яку ми сьогодні бачимо. А коли з'являється багато валюти, а я переконаний, от побачите, стабілізується перше півріччя, друге півріччя, з'явиться надмірний пропозиція валюти. Піде навпаки ревальвація. В яких це межах буде, ми побачимо. Але ми повинні робити свою роботу. Контролювати експортерів, імпортерів,
проводити економічні реформи, втягувати максимально будь-кого, хто в кого є 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів з внутрішнього ринку і зовнішніх інвесторів. І таким чином тоді побачимо, який буде рівноважний валютний курс. Дуже легко, дуже легко прорахувати, що якщо не надати слово Яні Конотопа, потім Андрію Юхименку, то глядачі і аналітики скажуть, з яких це причин не надали слово представниці П'ятого каналу, а потім першого національного. Ми дамо їм такої підстави. Так. Пане прем'єре, от після таких глобальних макроекономічних категорій, я от до маленького українця, як колись казали, тим більше, що той маленький українець і та нова соціальна незахищена категорія, яка у нас з'явилася цього року, я маю на увазі тимчасових переселенців, вони не мислять категоріями півроку, рік. Вони мислять категоріями або день завтра, або найближчі години. От я, наскільки знаю, ви делегуєте міністрів в регіони, їздите, моніторити, дивитися очі в очі, з людьми спілкуватися для того, щоб розуміти масштаби проблем. Свою чергу ми теж спілкуємося, ми бачимо, що люди, оті, які втекли від війни, які опинилися просто ну, без нічого, вони кажуть, так, на перших, от в перші години ми бачимо допомогу. А от далі викручуйтесь як хочете. У цих тимчасових переселенців, яких зараз за офіційною статистикою 1 300 000, а по факту близько 2 мільйонів, у них є первинні потреби. Це житло, дах над головою, і це хоч якісь там фінанси, гроші для адаптації. Ну, а далі, очевидно, їм треба соціальна підтримка, їм треба робота, доход хоч якийсь. Яка у вас робота над помилками іде? От разом із процесами, які наростають, а ці процеси наростають. Дякую щиро, Яна, за запитання. Ну, напевно, почну з цифр. У нас офіційна статистика дає 1,1 мільйона тимчасово переміщених осіб. Це ті люди, які виїхали з Донецька і з Луганська, втратили хату, роботу, все втратили. З чим могли звідти втекти, з тим виїхали. Але я почав розбиратися в неофіційній статистиці. І думаю, що у нас не 2 мільйони тимчасово переміщених осіб, а набагато менше, ніж 1 мільйон. Сьогодні перед нашою зустрічю кажу, ну-ка дайте мені дані, скільки у нас в службі зайнятості зареєструвалося тимчасово переміщених осіб для того, щоб стати на облік і ну, шукати принаймні роботу. 30 тисяч. Всього-навсього 30 тисяч осіб. Тоді, коли ставили на реєстрацію тимчасово переміщених осіб, я попросив міністра соціальної політики, він, до речі, дуже фахова людина, от, щоб робили таке ну, опитування, таке неофіційне опитування, чи потрібна вам робота, чи ні. Значить, Мінсоц дав мені загальну цифру, що загалом сказала, так, потрібна робота 100 тисяч людей, проте зареєструвалося тільки 30. Що ми зробили як уряд? Небагато, але зробили. Перше, виділили цільові гроші, кожна тимчасово переміщена особа, той, який непрацездатний, отримує 884 гривни, просто отримує у місяці на одну особу. Той, який працездатний, отримує половину від цієї суми. Я розумію, що це мало. Нема більше. Це просто держава видає пряму допомогу. Далі чи вони отримують... якась робота в такому разі із залучення допомоги закордонної, саме цільової, на ці проблеми? Тому що ну, 800 гривень – це... Ну, зараз дійду нереально. До цього. Правда, що нереально? Дивіться, я вам кажу про реальності, які є. Якщо б я міг заплатити 8 тисяч, ми могли знайти. Ну, найди, знайшли би. Їх нема. У нас в сьогоднішніх умовах 884 гривни – це, ну, також великі кошти. Тим більше, що загалом це 3 мільярди гривень додатково ми зараз передбачаємо на це. Далі. Там, де люди проживали в санаторіях, будинках відпочинку, ми також з бюджету закриваємо ці рахунки. Третє. По житлу. Почали думати про те, як їх забезпечувати житлом. Якщо просто так, по-перше, житла безкоштовного немає. От якщо зараз всім казати, що ми забезпечимо безкоштовним житлом, так у нас ще стане черга 10 мільйонів українців. Скажуть, так чекайте. Товариші, а де соціальна справедливість? Це ж неправильно. То у нас є декілька ідей. Перша ідея – це те, щоб проінвентаризувати, в першу чергу, в сільській місцевості будинки, які там багато в селах пусті будинки.
кредитик видавати на 30 років. А? Кусочок земельної ділянки, хатка, кредит. Працюєте, самі себе забезпечуєте. А далі, знаєте, через 30 років там один Господь Бог знає, який курс буде і що з тими кредитами буде. Може і держава їх погасить. І також, ну, у нас є купа різного роду проєктів, які по зайнятості, в Державній службі зайнятості. І я би дуже хотів, щоб ці люди зверталися до Державної служби зайнятості. Вона, звичайно, не є ефективною. Керівника зараз змінили Державної служби зайнятості. Ми її хочемо там модернізувати, реорганізувати, тому що вона надто далека від реальних потреб людей. Надто далека. Там Державна служба зайнятості раніше працювала тільки для одного, щоб гроші списати на красиві там такі електронні банкомати, кнопочки понатискати, от, і стояти і чекати свою чергу, коли вам дадуть чи не дадуть роботу. Тому це наш блок по тимчасово переміщеним особам. Тепер треба далі усвідомлювати, що конфлікт на Сході – це конфлікт не на рік, не на два і навіть не на п'ять. Штольмайєр сьогодні про десятиліття казав. Ми проаналізували тільки втрати України на тих територіях, які зараз повернені під контроль центральної влади і українських військ. Щоб не казали, що це уряд сам рахував. Значить, ми покликали USAID, там всіх іноземців, вони провели дослідження. $1.5 мільярда США – це та сума, яка потрібна на відновлення інфраструктури тільки в тих регіонах, де ми вже є. Що ці подонки російські терористи роблять в Донецьку і Луганську? Вони умисно винищили всю інфраструктуру. План Путіна, він же дуже простий. Цинічний. І має декілька цілей. Вважаю, що Володимир Путін не змінив свою ціль, а його остаточна ціль – це знищення України. І зараз він намагається добитися цієї цілі різними засобами і методами. Він думає так. Думаю, що вони зараз умисно почнуть відводити війська, тимчасово припиняти вогонь, але це не означає, що через 2 чи через 3 місяці цей вогонь не відновиться. І далі підуть по шляху. Так ви ж, це ж ваші території, Донецьк і Луганськ, ми кажемо, звісно, наші. Ну так оплачуйте там все. Оплатіть, ми туди вже поставили $1 мільярд, це вартість газу і електроенергії. Оплатіть реконструкцію. От. Проведіть, говорить, кстати, там місцеві вибори, сказав Володимир Володимирович. Ми їх проведемо. Заберіть своїх бандитів з автоматами і відновіть українську центральну владу, і тоді ми проведемо там вибори. А легітимізовувати цих подонків ми не будемо через місцеві вибори, які є незаконні, якщо там знаходяться російські терористи. Далі вони не дають можливості відновити нам контроль над державним кордоном. Чому? Щоб далі туди танки, гумконвої його, да, туди він відправляє зброю, назад відправляє трунви з російськими військовими. І постійно тримати цю територію нестабільності. Постійно додатково відправляти тимчасово переміщених осіб. Постійно висосувати гроші з українського бюджету. Створювати тут економічну і політичну нестабільність. Ну, а далі він буде кричати на кожному кроці про те, що, ну, надо ж швидко проводити конституційну реформу. Це не федералізація, хоча, по суті, Росія хоче розвал України через якийсь квазіфедеральний устрій. І тому в цих обставинах, вельмишановні журналісти, і, ну, якщо дозволите, я назву вас друзями, тому що ми тут всі повинні бути єдині. Всі питання, які ви зараз задаєте, вони не просто легітимні, вони не просто правильні, а вони кричущі. Вони складні. І обов'язок влади відповідати на ці питання і шукати вирішення цих питань. І є ще нагода відповісти на запитання друга Андрія Юхіна. Пане прем'єр-міністр, коли ви кажете про реформи, це дуже абстрактне питання для багатьох українців. Чи можете, ну, зокрема, реформа у податковій системі. Ви сказали, що було багато зроблено, але бізнес не відчув. Каже, що підхопили вірус Азарова, і він досі ще працює. От які ви ставите дві-три таких речі, два-три таких індикатори, які покажуть пересічному українцю, що ось відбулися реформи в Україні? Як ми це відчуємо? Ну, я ще раз, з вашого дозволу, повторюсь. Тільки не абстрактно, якщо можна конкретно. Там, дорогу побудують, чи бізнес стане краще працювати? Це якраз дорогу побудують, це абстракція.
для того, щоб... дороги, це контент. Абсолютно. І де цю дорогу побудувати? Бізнес. Перше. Скорочена кількість податків. Було 22, стало 11. Просто переписали. Друге. Всі разом. Не так. Частина податків ліквідовано, частина змінена база оподаткування. Це факт. Було 22, стало 11. Давайте фактами тільки оперувати. Друге. Було 3 обліка, став 1. Третє. Мали право перевірок, втратили право перевірок. Четверте. Мали 52 контролюючі контори, лишилася рівно половина. П'яте. Мали 1068 контрольних функцій, скоротили на 50%. Шосте. Повністю вивели малий і середній бізнес з підвищеного оподаткування. Сьоме. Поставили великі податки на великий олігархічний бізнес. Це конкретні реформи, які були зроблені. Восьме. Єдиний соціальний внесок. Ми спробували 2 місяці, почекали, щоб пройшла легалізація зарплат. Ви бачили про те, що ми з 41 запропонували 16% платити у тому випадку, якщо збільшується фонд оплати праці. Цей експеримент, який пропонувала нам парламентська коаліція, вдався не дуже ефективний. Ми в понеділок додаємо критерії, і буде більша кількість підприємств, які будуть виводити з тіні заробітні плати і платити вже не 41% податку, а 16%. Це є дуже конкретні кроки. Якщо будуть інші пропозиції, а зараз міністр економіки над цим працює, там, ми ще поприймали декілька законів про ліцензування, спрощення там дозвільних процедур. Іде процес. І цей процес він не буває за день. Я знову повернусь до тієї тези, яку ми починали при початку нашої розмови. Наступний уряд виграє від цих реформ. Так завжди відбувається. Це нормальне явище. І тому зараз треба закласти ці підвалини. І вже коли ви будете брати інтерв'ю у наступного прем'єр-міністра, він скаже, ми це все зробили, у нас все вийшло. Хай так і буде. А ми з вами вже не побачимось? Це я кажу про результати реформ, про результати. Тому не буде скоро. Ви знаєте, буде так скоро, як ми будемо швидко рухатись. Все залежить від нас. І в ці самі складні і буремні часи для країни, історичні часи, коли мова йде про виживання держави. Мова зараз йде у площині. Україна буде чи Україна не буде? Ми програємо чи ми виграємо? Україна буде і ми виграємо. І тут треба єдність всіх. Єдність нації. Єдність політичної так званої еліти. От вони ж думали, що ми там з Порошенком посваримося. Вони переконані були, що буде як завжди. Були переконані, що ми вибори не проведемо. Були переконані, що будуть якісь політичні скандали. Ну, виходимо з цієї ситуації. Ну, якісь політичні скандали все ж відбуваються. Це природньо. Ну, це основне, знаєте, основне знати, як вийти з цієї ситуації. Це життя. Ну, скандали і в хаті, в сім'ї бувають. А ви будете вимагати відставки голови Нацбанку? Це ж теж скандал? Ви знову хочете простої відповіді на складне питання. Якщо відповідно до закону, голова Національного банку може бути знятий виключно за поданням президента України. І то на підставі, що голова Національного банку повинен написати заяву. Тобто, зараз знаєте, в чому площина питання? Не в прізвищі голови Національного банку, а у відсутності довіри до інституту Національного банку. А банківська система – це як гроші, а гроші люблять тишу і спокій. І тому зараз треба відновити довіру. Якими методами? Ну, якщо треба буде персональні рішення, я вам скажу, не можна зациклюватись на персоналіях. Чи це прем'єр, чи це віце-прем'єри, чи це міністри, забудьте. Якщо треба для того, щоб в країні працювала ефективніша машина і всі були відповідальніші, кадрові заміни, їх треба робити і не вагатися. І не затягувати. Ніколи не можна затягувати. От в цій ситуації, як ви вважаєте, не треба затягувати? Я вважаю, що в цій ситуації треба приймати відповідальне рішення. І зараз це рішення лежить виключно в площині персонально голови Національного банку України. Пане прем'єр-міністр, ви кілька разів тут сказали про наступного прем'єр-міністра. Це означає, що або наступного прем'єр-міністра прізвище все ж таки буде Яценюк, або не Яценюк. Що повинно статися такого дуже успішного, або навпаки дуже провального, щоб ви пішли із посади прем'єр-міністра?
Тільки ті політики, які думають, що вони прийшли в кабінет навічно, ну вони, м'яко кажучи, помиляються. В цьому житті нічого немає вічно, а тим більше немає вічно в цих кабінетах. Ці кабінети бачили десятки прем'єр-міністрів. Ви коли тут будете проходити по коридору, там є їх галерея. В чому є позитив? В тому, що голова уряду, який знає, що його можуть зняти, оце, до речі, позитив парламентської республіки, він в силу як власної амбіції, так і політичної відповідальності буде максимально викладатись для того, щоб зробити зміни, завоювати авторитет і мати підтримку людей. Тому що нічого не вартує, в політиці не посада вартує. В політиці вартує тільки одне. Посада коштує. Довіра людей. Довіра людей. Тому я до цих речей взагалі спокійно відношуся. Щоб ви навіть не сумнівалися, я вам точно кажу, що буде ще дуже багато прем'єр-міністрів, буде дуже багато змін в країні. Ні, і зміни це на краще. Що є таке успішне? Яценюк побачив, от щось таке зробилося, він може сказати, я своє зробив, я пішов відпочивати, або бізнес робити, або що. І навпаки, що може, от до якого рівня, скажімо, має впасти довіра народу, про яку ви говорите, щоб ви сказати, все, я вже нічого не можу зробити, я пішу. Я за минулий рік зробив все, що було в моїх силах. Все для того, щоб країна не впала в дефолт. Все для того, щоб з'явилась армія. Все для того, щоб заплатити пенсії і зарплати. Все для того, щоб був газ і було тепло. Хоча, м'яко кажучи, дуже переживав у листопаді-грудні місяці. Все для того, щоб було світло. Все для того, щоб ми не здались і йшли далі. І на будь-якому місці, на посаді чи без, я буду це далі робити. І буду робити все для того, щоб Україна відбулася як не просто як пусте слово європейська держава, а по суті європейська країна. Ми зробили історичний вибір. Історичний вибір між минулим і майбутнім. Наш успіх – це коли ми відбудемось як країна майбутнього, яка вийшла з пострадянського, совєтського і проросійського минулого, яка пройшла війну, яка стала переможницею, яка не просто вижила, а яка показала всьому світу. Ми вміємо боротись і ми вміємо перемагати. Ми терплячі, ми сильні, ми маємо витримку, ми маємо силу, ми маємо волю. І завдяки нашій вірі українська держава в цьому столітті не тільки відбулася, але й стала європейською державою і членом Європейського Союзу. Я впізнаю того Арсенія Яценюка, котрого бачив у дні Майдану. Щоправда, тоді він був худіший, а зараз, очевидно, має більше впевненості в тому, що відбувається. А я маю впевненість у тому, що розмова відбулася, вона залишається якихось 15 секунд до закінчення. Ми ще зустрінемось, пане прем'єр-міністр? Ну, якщо ви будете мати можливість, я завжди до ваших послуг. Коли призначаєте наступну? Тільки ваша команда. От. І я по вашій команді завжди прибуду. Якщо маєте щось запитати. Я дуже щиро вам дякую. Тому що, знаєте, в такі часи, які б не були складні питання, про них треба говорити, на них треба шукати відповідь. І я щиро дякую кожному за можливість поспілкуватися. І знаєте, за вашу роботу і за нашу спільну і витримку, і впевненість, і віру в наше майбутнє. Ми все переможемо. Дякую щиро.